Об'єднані сили України дають гідну відсіч Збройним силам Російської Федерації. За оперативною інформацією Генерального штабу Збройних сил України у Чернігівській області вдалося зупинити противника і повернено під повний контроль міста Маріуполь та Щастя. Знищено не менше 6 літаків, 2 вертольотів та десятки одиниць броньованої техніки противника. За даними Генштабу Збройних сил України, складна ситуація на Херсонському напрямку. Утім, сили оборони України дають відсіч агресору.